без права на помилку, як розміновують звільнені території. Дуже багато підступних мін, так званих пелюстків. Під час вилучення міни, під міною ще знаходилися міна-сюрприз. Святогірська лавра розстріляна і замінована. Її кривава данина. Дві монашки і та п'ять чоловік, і троє мірських. Святогірськ – місто, скалічене війною. Після відступу російських окупантів тут і досі смерть ходить за вами слідом. Люди гинуть на мінах. Росіяни, які скрізь називають себе православними, кілька місяців безжально гатили по одній з найбільших православних святинь України – Святогірській лаврі. Ось ви бачите наслідки цих моторошних обстрілів. І незважаючи на те, що ця територія вже звільнена, тут і досі небезпечно. Працівники ДСНС нам повідомили, що дуже багато підступних мін, так званих пелюстків. Міна ПФМ-1 «Пелюсток». Ними начиняють касетні снаряди. Заборонено у всьому світі, та рашистам жодні правила війни не писані. Тисячі цих мін вони розкидали на українській землі. В одну касету влазить порядка 400 мін. Дуже важко працювати з мінними пелюстками у зв'язку з тим, що в касеті вони як зеленого, так і коричневого кольору можуть бути заложені. Під опалим листям розгледіти таку міну майже неможливо. На них підриваються люди і тварини. На міну коза попала, а матушка сиділа на дорозі, де мін нету, і осколками його ранили. Я ж говорю, повторюсь, що в Дніпро везли. На жаль, буває і так, що навіть сапери не знають усіх підступних механізмів. Окупанти часто застосовують міни-пастки. Двоє піротехніків на Донеччині днями підірвалися. Одного врятувати не вдалося. Дуже багато мін встановлюються в ґрунт. Тобто не на самому ґрунті вони будуть встановлені, або так, як всі звикли бачити в телесеріалах, що граната прив'язана до дерева, на розтяжці, розтяжку видно. В даному випадку працювали професіонали. Вони маскували так дані міни, щоб наші сапери не могли їх знайти. Тож права на помилку у цій роботі немає. І навіть досвідчені сапери зізнаються, буває страшно. Якщо в сапера немає страху, це вже не сапер. Життя рятує уважність та обережність і суворе дотримання інструкції. Крок за кроком піротехніки обстежують землю, нас тримають на безпечній відстані. Виявлено гранату F1. Мною прийнято рішення знищувати її на місці виявлення. У тутешніх лісах зараз повно грибів, і люди, спокушаючись на ці ласощі, йдуть їх збирати, а рятувальники попереджають – або гриби, або життя. Ну, це ж білі. Другу не треба, це фотографію, кілька піднімо, фотографіюватися. У нас 4 чоловіка погибли. Пішли по гриби. Гриба в цьому году повна. Ну, тільки що ж, воно ж кругом розтяжки. Дві жінки і два мужчини. Старики погибли. Нині тільки на Донеччині в середньому за добу підрозділи ДСНС знешкоджують до 500 небезпечних предметів, обстежують гектари територій, але роботи у рятувальників щодень тільки додається. Тут дуже забруднений ґрунт, дуже багато ложних сигналів металодетектора, що уповільнює нашу роботу. Тобто ми працюємо медленно, але уверенно. З Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Більський, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».